заглядаю очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі... Привіт! Поки діти заснули, я хочу вам показати ось таку папочку. Папочку Зібі. Виробника Зібі. Чудову папочку А4. Нам вона дуже сподобалась. Я не знала, як вона виглядає вживу, і тому подумала, що дане відео може бути цікавим для вас. Маємо таку папочку А4. Вона виготовлена з такої клейонки, переливається, наче голограма. І зараз я покажу вам, скільки сюди влізе зошитів. Маємо таку застібку. На вигляд все прошито акуратно. Я дуже хвилювалася, думала, що замочок буде такий хлипенький, але насправді він досить міцний на вигляд. Так, і зараз я вам покажу, що сюди поміститься. Так. Книга. Ще одна книга. Взагалі я брала для ось таких, для ось такого зошита з математики, так як такі друковані зошити, вони більші, ніж звичайні, тому цю папочку я брала саме для таких зошитів. Але як бачимо, сюди поміщається ще досить багато речей. Ось такий, наприклад, зошит, він йде більше за звичайний трішечки. Також можемо покласти в цю папочку. Ось такий ще один. Як ми бачимо, місця досить ще багато в нас. Можемо ще сюди класти і класти все, але я думаю, що більше, ніж дану кількість ми не будемо носити. Бачимо тут таку... Такий стильний надпис. Тут маємо фірмовий значок. Ну, ось така у нас папочка. Ще я хочу вам сказати, що тут вказаний розмір 33 на 24 на 1 сантиметр. І я ще подумала, що вам буде цікаво, як сюди поміщається альбом для малювання. Так, нагадаю, у нас тут книжечки. І ще я пробую сюди помістити альбом. Так, і він сюди легко вийшов. Ще хочу вам показати, всередині маємо таку підкладочку чорну. Ну і воно тримає папка ця, як на мене, добре. Ще можна, якщо ви йдете на англійський чи ще кудись, можна просто з собою брати таку папочку. Якщо переходити в інший клас, щоб не брати весь рюкзак, ви можете скласти, по-моєму, досить зручно. Я дуже задоволена такою знахідкою. Хотілося щось нестандартне, зручне, так як з картонними папками ми не дружимо, вони багато місця займають. Ще були в нас... такі клейончасті папки. На
кнопочках. Ну, зараз я вам покажу. Ось така папочка була у нас, ось така, але вони швидко зношуються. І сюди не дуже багато вміщується зошитів. Вон, дуже крута папочка. Я думаю, ви з легкістю можете її знайти в інтернеті. Ще хочу показати вам ось таку папочку. Ця папочка йде для менших зошитів. Виробник також Зібі. Разом з вами її розпакуємо. Відтягнемо. І подивимося. Розміри в нас ідуть 24,5 на 20 на 1 сантиметр. Тобто по ширині вона така сама, як по місткості, така сама, як та папочка, та теж була 1 сантиметр. Тут маємо легкий запах, такий, я не можу вам сказати, чи резини, чи такий, ну, штучний запах, на перший погляд. Тут маємо таку етикеточку. Це матеріал у нас іде не наче шкірозамінник, але він м'який. І маємо такого котика тут миленького. Надпис I love cats. Я люблю котиків. З цієї сторони просто у нас чорне. Котик такий миленький. Так, зараз я вам покажу замочок. Маємо такий замочок. Теж він надійний, міцний. Тут маємо таку. У передній папочці була підкладка. Тут маємо просто такий однослойний матеріал. Так, ну і зараз спробуємо сюди помістити зошити. Один. Два. Трішечки тостіше. Три. Зошит для нас. Чотири. 5, 6 и 7. 7 на 48 аркушів. Так, дивимось. Папочка у нас легко закривається. І ще хочу, ну, я помітила, що ось такий зошит, він трішечки більший за звичайний. Бачите? Він також поміщається в цю папочку. А, ні, не поміщається, мені здалося. Ні, такий не поміщається, поміщається звичайний зошит. Сердечки, вони навіть трішечки об'ємні, відчувається на дотик. Мені дуже подобається. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк. Якщо вам цікаво було, і підписуйтесь на мій канал. Ну і ще я хочу вам сказати артикули. Артикул цієї папочки у нас іде ZB.703502. І артикул цієї папочки у нас іде
ZB 703 508 324.